Ірина Леоненко була активною спортсменкою. Вона любила здоровий спосіб життя, вона любила спорт. Її ранок розпочинався не з кави, а з пробіжки. Автобус, в якому їхала вона, був розстріляний. І їй, до речі, 18 червня мало б виповнитися лише 35 років. Всі знали, крім мене. Вона мені, мама, я вдома. 2 березня був день народження її батька. Ми знаходились на Лисковиці у родичів. Вона приїхала, привітала батька і сказала, що я додому.